Київський ранок продовжує свою роботу. Ми раді вітати тих, хто щойно до нас приєднався. Та бажаємо вам доброго ранку. І вже хочемо познайомити вас з нашою першою гостею. Тож, знайома у вас Ольга Євса, екс-учасниця модель XL, фотомодель-блогер. У даний час, Оля, ти а, пропагандуєш здоровий образ життя, а, і, і ти нам зможе... спосіб Спосіб. спосіб. Бо образ, ви, образ, може... Образ, може... Образ, образ я. Ви, ви, ви... А ти, а ти, і сьогодні в мене теж та... образ. Вибачте. Це, я, це я тебе перевіряв. Чи образ, чи спосіб. Так. Оля, спосіб, доброго життя. ранку, як доброго ти прокинулася. Угу. Супер! Я прям від відчуваю, що в моєму житті не вистачає магії ранку. Uh -huh. Хто знає хто читав цю книжку? Я задала період, коли я прокидалась о п'ятій. Бігала і так думаю, так приходить весна, треба починати. Тому дякую, що ви мене запросили першою. і ще нарешті вирішила повертатися знову до ранніх підйомів. Це дуже круто. А ще Оля нам поза ефіром сказала, що вона завдяки нам вирішила пити на курси автомобілістів. Так не знаю, можливо, вчитися буде не так легко, як прийняти це рішення сьогодні зранку. Але так ну, як ідея є і буде з чого розпочинати, Оля. Ну звичайно, мабуть, найголовніше запитання, як взагалі ти вирішила взяти участь у такому досить Ну, специфічному проєкті модель Excel, <свят> бо ми всі звикли до ну стандартів, знаєш, модельного якось кажуть бізнесу. Як це до речі, правильно називається? Е, так, є стандартна модель зараз в Україні все частіше ми можемо почути таке такі слова, як модель XL або більш міжнародні. Модель плюс сайз. Mm -hmm. І для України це вже не нове. Вже люди, коли чуються, розуміють: якщо плюс сайз, це означає більше, більш таких до наших людських параметрів. Mm -hmm. Тому що українські жінки вони такі ого. го mm -hmm. <ского> всі... Найкрасивіші найкрасивіші <хів> так такі. Ем... Я взагалі взяв вирішила взяти участь випадково. Абсолютно, я просто серфила в інтернеті і побачила оголошення, що кастинг моделей плюс сайз, А до цього там це було два роки тому, півтора роки тому до цього. Я дуже часто фотографувалася. У мене багато друзів, які люблять фотографувати, і кажуть, Оля, давай клас. Я кажу, ну давай, А я завжди любила змінювати образи, підбирати одяг. І ми ось в такому тандемі працювали. І одна моя подруга на фотосесії каже: Оля, я хочу тебе запросити, щоб ти провела майстер-клас для моїх клієнток. Як позвати, коли ти, як гарно виходити на фото, якщо ти плюс сайз. Якщо ти трошки більше, ніж всі. І чесно вам сказати, я тоді так образилась, думаю, в смислі? <хи> ти мене жирною назвав. <хи> це от перша, перша асоціація. Хоча я не вважаю себе якоюсь негарною або ще щось. Але от я тоді це було, мабуть, років чотири назад, <хи> тоді взагалі в Україні такого поняття не було. І мені, чесно, було дуже образливо. От і мені приємно те, що прийшло тільки 4 роки. а Наскільки змінилася моя думка, змінилося ставлення людей взагалі до плюс-сайз. Так, до речі, ти сказала зараз, що о, о, як чотири роки ці uh -huh. пройшли, люди стали більш розумітися на цій темі. Але скажи, ось є велика кількість, я знаю, дівчат, котрі вони можуть бути плюс сайс моделями uh -huh. але вони чомусь себе соромляться. Як перейти цей психологічний бар'єр? Що треба зрозуміти для самої себе, щоб ну, полюбити, покохати? Угу. Uh -huh. um... Після участі в проєкті в мене з'явилося дуже багато знайомих, саме моделей, які хочуть стати моделями. Дуже багато дівчат мені пишуть. Я з задоволенням їм відповідаю. Всі дивуються, що ого ти відповідаєш. Кажу, так я така, як ви, я проста людина. І мені здається. Коли людина, яка боїться дівчина, наприклад, мені пише дівчина, вона боїться там дивитися на себе в дзеркало, але вона побачила по телевізору, наприклад, що слухай, така сама дівчина, як я, але я дивлюсь на неї і бачу, як вона собі подобається, як вона себе любить. Коли вона мені пише і, і бачить, що це справді це не тільки по телебаченню, не тільки по телевізорі так показали, а ще я в житті така сама, і я з нею говорю так, як з вами зараз. і угу. їй відповідаю так само, даю якісь поради. Вона бачить, що це не так страшно, ну це реально по-перше. І от мені здається, що е, кожній дівчині, яка до кінця себе не, е, не прийняла, їй дуже важливо доторкнутися е, або до тої сфери. Там, де є люди, які вже себе прийняли, от знаєте, це як така. Хороша хвороба, якою треба заразитися. От. Але, звичайно, це не все не завжди дуже просто, тому що іноді навіть треба роботи з психологом. Я не соромлюся зізнатися в тому, що в мене є особистий психолог, з яким я працюю на регулярній основі. Тобто це нормально. Психологічне здоров'я це так само, як і лікарня, де ви йдете, перевіряєте там, не знаю, кров, здаєте, де, як стоматолог. це нормально, це mm -hmm. дуже круто. І мені здається, це також етап, до якого українці мають прийти, так само, як і до що Це нормально там працювати з якимись моментами, які тебе тривожать в психологічному стані. Mm -hmm. Ну Звичайно, це, мабуть, пов'язано з тим, що всі звикли бачити стандартних моделей, ці якісь. Параметри Параметр. про які з дитинства всі і дівчата й хлопці, абсолютно всі люди чули, знали. А тут зараз світ змінюється і дійсно у моді зараз бути самим собою, як мені здається, так, так? і з тому твій чого? приклад він дійсно досить непоганий і круто, що в тебе є фідбеки. В тебе є, я так розумію, люди, які Аудиторія, за тобою та... слідують, і яким ти допомагаєш. Ось розкажи про цей досвід, бо все ж таки модель Excel, це ж не означає, що одразу потрібно розслабитися. Всі одне це, це одно... не їсти. Бургери працювати. <laughs> так, звичайно. Тому що, е, думають, якщо ти модель Excel, то можна мені, будь ласка, три <laughs> так, і коло колени. Ні, насправді моделі е, в формі, їм ще важче тримати себе в, у формі, е, тому що спорт обов'язково має бути. Навіть якщо в тебе є об'єми, то треба, щоб воно не висіла. Воно було от в кадрі класно виглядало, тому що тебе треба буде потім в три рази більше фотошопити, а ніхто цього не любить. Ну, Тобто е, я жартую, але все ж е, треба займатися спортом, треба слідкувати за своєю шкірою, це дуже важливо. Е, взагалі за своїм харчуванням, е, дотримуватися здорового способу життя. так. От мені здається, незалежно від того, якого ти розміру, треба за цим слідкувати 100%. І так як Останнім часом я дуже цим зацікавилася, зайнялася. А багато мені пишуть Оля, слухай, ти там е, на проєкті, До речі, я на проєкті була єдина вегетаріанка, всі з мене mm. жартували. Казали, Оля, ще трохи ти не будеш плюс. Залишайся в а, Так, в мене був поряд взагалі я вегетаріанкою 6 чи 7 років mm -hmm. була. Потім був період, десь кілька місяців я в Грузію полетіла. Зрозумію, і мені дуже... Грузія Це, мене змінило, це другий так? раз, коли я була в Грузії, з першого разу я трималася, а потім мені захотілося м'ясо. Так, я кілька місяців їла м'ясо і зараз свідомо прийшла до того вибору, що мені краще без тваринних продуктів. от. Тому е, ті, хто каже, що вегетаріанці це е, дуже худі люди, які нема чого їсти, неправда. <сіхи> ну, ти вот. в чудовин, справді формі. да. Так, не доказала. І на фоні от всього всієї моєї зміни всі ж слідкують в інстаграмі. Знаєте, сторіс 100 мільйонів, всі бачать, що я їм, де я їм, як, і кажуть, Оля, давай ділитися, як там ти привела себе в форму, де ти займаєшся, що які в тебе були хаки в харчуванні. І чесно, так багато писало людей, що в мене просто не було сил відповідати на всі ці питання. Тому я вирішила зробити. В комплексі таку штуку, як Марафон Хелс, Хелс Марафон, де я збираю всі свої лайфхаки, збираю всі свої рекомендації з харчування. Увага! Тут дуже важливий момент. Я не дієтолог, я не лікар, тому що дуже багато пишуть хейтерів там Оля, хто ти взагалі така, що ти можеш там uh, казати людям, що робити? Я не кажу, я не наказую. Я ділюся. Ви, якщо хочете, берете, якщо не хочете, не берете. Я ж не кажу там, не знаю, зберіть сльози дракона, пийте три рази в день і ви станете прекрасними. Ні, я просто ділюся елементарними порадами. От пийте зранку склянку води із шротом. Ви знаєте, ви п'єте склянку води зранку? Чи тільки каву? Звичайно. А, ну, каву от. ми ще не встигли купити. <рес> ну це дуже важливо, і от такі елементарні поради, вони загальні. Це ну не якийсь рецепт від лікаря. Вони загальні, але якщо регулярно робити ці маленькі поради, вони приводять до дуже крутого результату там. Якщо ви будете пити зранку воду із шотом, щоб очищувати е, взагалі е, свій кишечник, ви через місяць, дівчата, через місяць ваша шкіра зміниться, ви будете в шоці абсолютно коштує три копійки, результату на мільйон. от І от такі лайфхаки, такі е, корисні поради, про які люди можуть знати, але не роблять, їм треба знаєте такий е, такий пендель, uh -huh. щоб вони почали робити це і регулярність. І таку. Кож там 10-15-20 хвилин спортивної зарядки, планка поприсідати, розігрітися, зробити вакуум. Це також дуже важливо. Це зранку так заряджує. Ти потім біжиш у світ і хочеться підкорювати. Хочеться. Е Створювати щось круте, енергія просто фонтанує. Тому в деяких моментах людям треба ось цей знаєте такий чарівний пендель, який скаже: Так: беремо і робимо. Ну ти нам його дала, так Саша. Що пробуємо після ефіру? Заходимо на на сторінку до Олі, та будемо намагатися пити. Воду зранку робити Початку. планку, так <рес> я так розумію, що це така сукупність порад, які ти перевірила на собі. на собі, тільки на власному досвіді. Я не ділюся тим, в чому я не впевнена, те ще я не пройшла. Я бачив на твоїй сторінці, що зараз у той програмі, яку ти описувала, ти зараз не їш цукру. Розкажи, будь ласка, як жити без цукру? Я, наприклад, дуже полюбляю їсти цукерки, тому розкажи, що робити, як не їсти цукер. Ого. Так, Я просто наскільки люблю солодке, що мені іноді здається, що я. Я продам всю свою душу за солодке, але е, дуже круто, що зараз багато альтернатив. Угу. В мене був період, коли я там могла півроку не їсти цукор взагалі. Це моє було бажання от спочатку несвідоме, а потім я помітила, ого, я вже десь місяць не їм, давай простежувати. Реально дуже змінюється взагалі організм, змінюється знову ж таки шкіра, змінюється настрій, нема оцих різких перепадів настрою. Це теж дуже важливо, особливо для дівчат. Ми знаємо це. А, на початковому етапі, коли ви прийшли свідомо до того, що хочете пожити без цукру або хоча б спробувати, можна використовувати замінники. Всі, от саме перше, що приходить в голову, це фрукти. Фрукти це по суті ті самі солодощі. Якщо не їсти певний період часу е, солодке, для вас навіть морква і буряк будуть дуже солодкі, Я вам кажу сто, я вам гарантую це. А, але на першому етапі, все ж таки, щоб не зірватися, щоб все робити в задоволення, я рекомендую замінники. Це можуть бути сиропи, різні, там, агавовий, фініковий, топінамбура. Це можуть бути фініки, але знову не кілограм зразу, сіли, з'їла, і потім не можемо дихати. Ні, там 5-6 фініків в день. Це дуже крутий замінник. Я роблю. В... Роблю цукерка натуральні, це ті самі сухофрукти, але також треба е, дуже грамотно підходити до вибору, до якості. Якщо ми їмо сухофрукти і горіхи, ми замочуємо їх там хоча б на е, кілька годин, тому що, ну для того, щоб е, засвоювалися mm -hmm. краще. От, е, і якщо потихеньку замінювати, розуміти, що виклю ми не виключаємо це. Е, я на, на собі це пережила. Коли ти виключаєш щось е, із свого раціону взагалі свого життя, дуже хочеться, знаєте е, хочеться те чого ж не можна назавжди. Mm -hmm. Чи це тільки так в жінок? Всі, насправді, мені здається, так, і хочеться те чого не можна. Але якщо ви кажете Окей, організм, граємо в таку гру, цукор ми наїмо. Але ми замінимо е, там е, фініками цукор. Якщо тобі дуже хочеться, прям, хочю, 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 ти береш їси фінік, але при цьому простежуєш всі свої емоції. Що ти відчуваєш, коли ти їси mm -hmm. цей фінік? Ти його нюхаєш, ти от думаєш, я правда хочу фінік? Чи може мені так сумно, може мені нема чим зайнятися, я піду поїм? от Чи можливо, ти солодким компенсуєш щось? Це дуже важливо. Е, для Цього, щоб зрозуміти, чи я компенсую там щось, чи я правда хочу солодко, я так сідаю і думаю, окей, Оля, поговоримо. Ти що зараз ти відчуваєш? Ти правда хочеш їсти, чи може ти хочеш пити? от І аналізуєш, це з боку може трошки дивно виглядати, але насправді це дуже допомагає, реально допомагає. І коли ми їмо, окей, вирішили ми вже поїсти, зрозуміли. Пити не хочемо, це наше природне бажання. Хочеться їсти, хочеться солодкого, Сідаємо. Вимикаємо телефони, вимикаємо ютюбчик, вимикаємо е, телевізор. Можна вимкнути. Сідаємо, концентруємось на їжі і думаємо. Знаєте, є яблуко, думаєш про яблуко. Е, і концентруємось на тому, що ми їмо. І я вам гарантую, що якщо ви так будете їсти, у вас зміниться ставлення не тільки до цукру і до солодка, а взагалі до їжі і до раціону. Угу. Тобто фактично від цукру можна відмовити. Абсолютно, абсолютно. От. І е, я планую е, з початком свого марафону, тому що якщо я в деяких моментах могла там або в гості пішла, або ще щось, ну, разок можна. То зараз я планую відмовитися, е, замінити. Угу. замінити е, Цукор взагалі і приходити до більш такого свідомого споживання, тому що цукор це підсилювати смаку, як і сіль, як і глютамат, натрію. Це все. Просто ми знаємо, що глютамат це дуже шкідливо. І не вибираємо продукти на полицях з глютаматом, але сіль і цукор ще не сприймаємо наскільки угу. серйозно. Тому. Побачимо через рік, я вам поділюся результатами. Домо. Супер. А ось, взагалі, як психологічно налаштуватися на такі моменти? Бо все uh -huh. одно ти навіть сама сказала, ось у гості піти, з друзями зустрітися. Ми ж розуміємо, що uh -huh. у всіх друзів ну, майже однакові. Та чого та ну візьми, да, ось тобі захворіла, фіксик, да, ось да, тобі да. цукерочку. Чому? А -а -а. Як налаштуватися Одноможна можна, сьогодні, та... можна та... да, сьогодні свято. Це внутрішнє, внутрішнє бажання все ж звідси йде. Класно для мене такий інструмент працює. Я сідаю прописую там, щоб зрозуміти, чи моє іст, чи це моє істинне природнє бажання чи ні. Чи звідки це прийшло взагалі? І я прописую, виписую там плюси-мінуси. Що буде, якщо я буду їсти, наприклад, а, я там в 40-50 років буду виглядати на 70 а я не хочу так. А якщо я так не хочу, то треба подумати вже зараз про це. Тому що це все довгострокова перспектива. І коли ти сам собі сидиш, розписуєш, а, це. Таке, знаєте, виходить як е, інструкція, що якщо я буду робити це, то буде отак. Якщо я робитиму це, буде отак. І е, не треба боятися написати найгірші варіанти. Да, там, якщо я буду їсти це, то це приведе мене до фізичного вигляду, не такого, як я хочу. От, ну, і таким методом mm. можна себе м, не то, що переконати, а підвести до того результату, що ось. Все дуже просто. Ти не їси, ти класно себе почуваєш, круто виглядаєш, ти незалежний від їжі і немає емоційних перепадів, дуже різких. От ну, таким методом. Можна в принципі відмовитися. Від... Олі на останах хотілося б, щоб ти склала нам і глядачами нам е декілька найголовніших пунктів. З чого розпочати? Ось Відмовити. виглядати ага. чудово, як Ой. такі три. Лайфхаки. Лайфхаки п'ємо зранку воду. Я вас Опа. дуже прошу. Ага. Так е склянку кімнатної температури можна більше, можна з лимоном або лаймом. Е потім. Обов'язково робимо зарядку, навіть якщо ви зранку прокидаєтеся на роботу, можна на 5 хвилин встати раніше, тому що я сьогодні прокинулася, було дуже важко. Я така, так, Оля, робимо планку і біжимо такого плану. І третє, обов'язково. Для того, щоб бути в хорошому настрої, ми не забороняємо собі нічого, ми грамотно замінюємо. І це приведе нас до того, що ми будемо робити все в кайф. Обов'язково треба робити все в кайф. Відмовляєтеся від цукру, відмовляєтеся в кайф, заміняєте чимось і завжди посміхайтеся і любіть людей. Дуже дякуємо тобі за такі чудові поради. Дякуємо за візит, за те, що ділишся цими лайфхаками і своїм прикладом показує, що можна полюбити себе і не обов'язково гнатися за якимось там. Трендами, якимись там модними віяннями, зараз дійсно мені здається, що у світі популярно бути з собою.